Вибори Путіна у Путіни. Так самі росіяни жартують про фарс, на який країна перетворила президентські перегони. Щоб максимально забезпечити активність і видимість лояльності, російська влада безпрецедентно застосовує адмінресурс. Бюджетників під загрозою звільнення женуть на дільниці і вимагають фотобюлетеня із правильним вибором. І хоч ані найменшої інтриги в тому, хто переможе на виборах Путіна, немає, спостерігати за ними цікаво. Чому, розкаже Ольга Жадецька. Без жодного опозиційного кандидата і незалежних спостерігачів, але з шаманськими танцями та примусовим зігнанням бюджетників на дільниці. Україні-агресорців розпав фарс під назвою «Вибори президента Росії». Щоб наші люди були єдині. Голосувати в Росії почали з п'ятниці, фінал – у неділю. Від бюджетних організацій та залежного від Кремля бізнесу вимагають забезпечити максимальну активність виборців. Окрім цього, ще й додати фото бюлетенів з правильною галочкою або скрин електронного голосування. І те – пряме порушення закону. Шановні сусіди 7-го під'їзду, велике прохання. Напишіть, будь ласка, хто в який день піде голосувати. ПІП і дата напишіть, якщо ви відкріпилися або у відрядженні. Ставтеся до мого прохання з розумінням. Через це явка у п'ятницю стала рекордною. На деяких дільницях проголосували 80% громадян. Та владі і цього мало. На цих виборах задіяні і мертві, і ненароджені. Як повідомляє українська розвідка, виборчі комісії у військових частинах не гребуть приписувати волевиявлення загиблим і зниклим безвісти солдатам. А на окремих цивільних дільницях стоси бюлетенів з'явилися в урнах ще до початку голосування. На окупованих українських територіях вибори відбуваються в прямому сенсі під дулом автоматів. Все добре. У знищеному окупантами Маріуполі виборчі дільниці радше нагадують пересувний цирк. Це лавки біля під'їздів, розкладні столи біля супермаркетів, капоти автомобілів. Однак не всі росіяни покірно йдуть легітимізувати п'ятий термін Путіна. По всій країні фіксують випадки підпалів дільниць. У Санкт-Петербурзі жінка жбурнула коктейль Молотова у двері виборчкому. В інших містах громадяни палили кабінки для голосування, а ще заливали зеленкою та чорнилами урни з бюлетенями. Виконавців цих актів непокори заарештували. За перешкоджання виборчому процесу їм загрожує до 5 років в'язниці. Затримали і полстерів, які намагалися проводити екзит-поли. Тим часом залишки російської опозиції та незалежні ЗМІ закликають налаштованих проти влади громадян псувати бюлетені і ділитися світлинами, щоб показати – захмарні рейтинги Путіна – брехня. На те, що результатів цих виборів не визнають у цивілізованому світі, натякають і на Заході. Голова Євроради Шарль Мішель іронічно привітав очільника країни-агресорки. Хочу привітати Володимира Путіна з нищівною перемогою на виборах. Ні опозиції, ні свободі, ні вибору. Про псевдовибори на окупованих територіях говорили і на засіданні Радбезу ООН. 56 країн підтримали позицію України щодо незаконності таких дій. Ці вибори – бутафорія через просту істину. Ви не можете провести легітимні голосування в чужій країні. Ці вибори – порушення статуту ООН і фальсифікація, не більше. Їх не визнають, як і ми ніколи не визнаємо спробу Росії анексувати українську територію. Вибори президента Росії триватимуть до 8-ї вечора неділі. На завтра запланована акція опозиції «Полудень проти Путіна». Її організатори закликають небайдужих прийти на дільниці о 12-й дня і таким чином показати масовість невдоволених путінським режимом. Формально такий заклик не порушує жодного закону. Однак російська влада вже назвала його екстремістським. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».